вас друга позитивна спорта. Дякую. 19-річна Дар'я Гроза за декілька хвилин дізналась свою групу крові. У торгівельний центр прийшла разом із подругою на благодійний захід щодо популяризації донорства крові та її компонентів. Здавати можна на якісь там болезні інфекції, а здавати, може бути, треба бути донором. Неважно, для дітей, для взрослих, для пожилих людей, які лежать в лікарні і у них нету крові или еще, или надо сделать переливание крови. Зараз де війна, и дуже багато військових постраждало. Їм треба кров, і це дуже важливо, що є такі люди, які приходять і просто здають кров. Виставка має на меті донести важливість донорства крові, популяризувати його та спростувати найпоширеніші міфи. Для цього організатори зібрали найкращі картини міжнародного фестивалю конкурсу «Donor.ua Art Project». Донорство – це не щось страшне і пов'язане виключно з медициною, а що донорство – це, в першу чергу, про збереження людського життя, і про це можна говорити навіть мовою мистецтва. В Кропивницькому ця акція вперше. Ця виставка в кожному місті експонується по 10 днів. До цього ми були в Дніпрі, в Тернополі, в Ужгороді, в Вінниці. Далі ми поїдемо в Запоріжжя. За даними 2020 року, загальна кількість донорів в Україні становила близько 320 тисяч людей. Це втричі менше за потребу. Постійно потрібна кров. І навіть до цієї всієї ситуації військового стану завжди потрібна була кров. Вона є актуальна і для аварії в нас бувають різні, і так же само породілі, і паліативні відділення. Потрібно постійно поповнювати запаси крові на станціях переливання. Тож кропивничани можуть переглянути роботи в торгівельному центрі «Депот» та дізнатись усе необхідне про донорство. Волонтерки на локації чергують щодня кілька годин. Будемо залучати людей до такої процедури, як визначення групи і резус-фактору крові. Для чого це потрібно? Для того, щоб кожна людина, яка ще цього не знає, дізналася про це. Ми їй обов'язково розкажемо, що потрібно зробити для того, щоб бути донором крові. Зареєструємо її на сайті Donor.ua, зробимо її особистий кабінет. Дар'я ж після перегляду робіт вже вирішила стати донором. Якщо комусь треба буде моя кров, мені предложить стати донором, я прийду, здам кров. Триватиме виставка до 14 листопада включно. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов. Телевізійні новини CBN.